Ми будемо давати майстер-клас по тому, як правильно проводити сортування сміття. Відвідувачі зможуть подивитися кінофільм документальний, який має назву «Сміття». І також ми представимо мапу, де розміщені пункти, де кожна людина може прийти і здати своє сміття, яке вона розділила. Учасником даного заходу може бути будь-хто, але для цього потрібно попередньо зареєструватися у Facebook-групі, яка має назву «Захід без сміття».